Вітаю вас, шановні телеглядачі. Триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. І цей недільний вечір я пропоную продовжити знайомство із луцьким художником, членом Національної спілки художників України, паном Петром Сопком. Вітаю вас, пане Петре, в нашій студії. Дякуємо, що в такий пізній час знайшли час завітати до нас і ще й не з пустими руками, так би мовити, а з вашими роботами. Я чоловіку, що приніс, але дуже далеко, не так далеко, не так близько, на ті чашку, то я частину оставив роботи, не сказали, що в інтернеті так, ми обов'язково тут є роботи. Покажемо ваші роботи в інтернеті нашим глядачам. Тільки нагадаю, що ви теж маєте можливість долучатися до розмови в студії. Якщо у вас виникнуть якісь запитання до нашого гостя, то ставте їх за допомогою наших студійних Viber або Skype, або ж на мобільні номери можете набирати і дізнаєтеся детальніше і про роботи, і про життя нашого сьогоднішнього гостя. Отже, пане Петре, та, давайте розпочнемо все-таки знайомство з вами. Розкажіть, будь ласка, де ви народилися, коли це було, і з чого почався ваш життєвий і творчий шлях, коли ви зрозуміли, що ви маєте хист до малярства? Я народився в Володимирівському районі, зараз Іваничівський. Село Михайлія, 4 травня 1936 року. І в 3 класі нас вчитель з Млинськ дав завдання зробити в кругу, круг заповнити круг. Я взяв його, заповнив, і він мені поставив п'ятірку. Ну і це мене підштовхнуло далі малювати. І в нас на квартирі був Костянтин Луговський, замполіт, і він приніс пачку акварелі. Ну і з чого пішло? Не було пензлів, та, то я це ж якраз після війни, так, чи під час війни? Мами скосив волоси, зробив пензель і почав малювати. Ну і з цього почалося, поїхало все. І в 9 класі мене доставили, я зробив 5 лозунгів перед жовтнями. Була така Костян Марія Степанівна. Я написав і каже, йди до доски, відповідай, геометрію чи тригонометрію. Я кажу, зараз прочитаю. Ні, не читай. Не буду ж я всякі оці схеми держати в голові. Кажу, я не піду, поставлю двойку, ставте двойку. Вона поставила двойку і кинув я школу. Перед жовтнями святами вона прочитала на зборах, що в мене двойка. Я з батькою сказав, така і така справа, я кидаю школу, кинув школу і пішов на роботу. Хотів піти на роботу на Волинськ. А був такий старост, так, сільський голова Кабашов, мускаль. Який тільки член партії був, і мив розписуватися. Врзань не було. І їв колхоз роботить. Ну, я не пішов, все-таки устроївся в Новолинську маляром. Пропрацював 2 роки маляром і весь час малював. І Володимир Волинський, я познайомився з художниками. Ще коли, то було до 50-х років, коли ще батько їздив кіньми Володимира на базар. І там Букатевич був Микола Петрович, він мене пригласив додому і показав свої роботи, не розказав, що таке перспектива. І я потихеньку пішов малювати. Потім, після 2 років роботи, поїхав поступати в Львів училище. І я по диктанті отримав 3, не пройшов по конкурсу. Все, на другий рік я приїжджаю додому, поступаю в вечірню школу. От, і я попав під аварію. В ДТП, так? Да, під аварію попав, і на другий рік я поїхав, поступив в училище. Вже то, я на другий рік поїхав в училище, вже в мене були друзі там, у Львові, і що, і ми по Валю Авдієнко посадили посередині, я з правої, Рожньов Юра з лівої сторони, і ми по диктанті, і ми знали, ми вже проходимо. Але була скульптура. Живописи не було, а там Горині всунули носа і закрили живописний факультет. Я потім познайомився з Богданом Горинем, спілкуюсь до цього часу. Ось така історія. Ну,
На канікули я папа подарує, що я буду на скульптуру. Не подобалась мені скульптура. Я закінчив 10 клас вечірньої школи, поїхав в Одесу. Ну і ще, ну опиту не було, треба поїхати, були екзамени. Я всі екзамени, директор каже, треба було приїхати, коли екзамени були. Mm-hmm. Я б, каже, тебе прийняв. Їдь, каже, в Кишиньов, там тебе прийме директор. Я поїхав в Кишиньов, приймає мене директор. На перший курс, через день на другий курс. Ого. Все, бо я перший курс закінчив вже, в мене була підготовка. Це на художника, та чи на курс? Так, в художньому училищі. В Кишиньові, так? Все, я в Кишиньов закінчив училище. Дипломна робота на п'ятерку мені поставили, я в Київ поїхав. Там мене зупинили на ніч в кабінеті директора, ректора. Угу. То ви поїхали в університет поступати, так? В інститут, художній інститут. Оказується, Костян сказав, хто приїжджає з Західної України, направляти до нього. І дали мені адрес Костяна, зайшов до нього. Він подивився мої роботи. Каже, оці дві роботи треба відкинути, і все. А що це за роботи були? Ну, там був портрет, були натюрморти, пейзажі, все. І він відкинув дві роботи, я здав ці роботи. Цей, і здаємо екзамени. Я ще з товаришем Васильовського, він на підфак, я не живописний. І в київські хлопці приходять без п'яти хвилин професора. Ну все, я з села, той товариш з села, що там з ним. А коли почали роботи, я говорю, Вася, ми проходимо. Та Петро, да ти що? Проходимо, я вже по роботах бачу, що ми проходимо. І йому поставили по сочиненні двойку, а п'ятерка в нього була по рисунку. Він розстроївся до секретарші, у мене ж тут двойка, це не ваше діло. Вася, не переживай. У мене по рисунку тройка, по композиції тройка, а по живописі чотири. І все. Там головне, я не знав цих речей. А потім вже Попо там казав, ми, каже, вже на наступних екзаменах, вже по роботах бачимо художника. І вже по цих роботах, там, що там, ці останні, там тройка чи одиниця, но внимання. Не головне, що ага, по живописі я йду і так, як потрібно, що приймаємо. І мені було неудобно чекати, поки мене приймуть. Я там Жори Гарбузову з Ростова, кажу, Жора, даю телеграму, адресу, досиш мені телеграму. Я, бо батькам я сказав, їду за направленням на роботу. Неудобно ж. Скажу, їду поступати, я не поступив. Так. Приходить телеграм, Петро, ти пройшов. Все. І пішло, поїхало вже все. То з того часу ви вже вчилися в Києві, так? Закінчили там інститут? В Києві 6 років я вже протрубив в Києві. От, і вже, ну і я потім почав їздити, і мама каже, коли ти родився, мені приснився сон, що ти виліз на вежу і полетів. І то каже, ти так літаєш, бо я вже на Камчатці приїхав. Каже, так літаєш весь час по світі. От така історія вийшла. Ну і зараз мене тягне на пленер. Зірвався пленер от в Карпати на осінь. Ну і з тої епідемії я вже боявся і товариша відключив. То я вже їду по пленеру по Волині. Розумію, от таке. І мене тягне вже все. Ну, але після закінчення університету ви кажете, що їздили по всьому світу. Тато, розкажіть про ці ваші подорожі. Після... Та, зокрема, Камчатка, та ви починали з Камчатки. Да, так, я не з Камчатки починав, я поїхав в Жданов, той Маріуполь. Маріуполь тепер там. Попрацював 2 роки, там погано було з роботою. Ну і там ще починали утискати нас. Я взяв поміняючи квартиру на Луцьк. От. І тут я зустрівся з Якубиком, і ми перший раз поїхали в Прибалтику. На пленер він купив Запорожця. От і зі мною поїхав в Прибалтику. Зробили в Прибалтику пару робіт в Каунасі. І приїхали, а тут був Пранішніков, зять Латишева.
Його перевели на Камчатку, на полуостров Ука. Угу. І він взяв Латишева на канікули, в відпуск, туди. І Латишев там оформив офіцерську кімнату і познайомився з головою колгоспу. Голова колгоспу на другий рік пригласив його, Латишев забрав мене. Ми поїхали на Камчатку на 6 місяців. І все. І приїхали, і на другий рік знову мене приглашають в друге село, де парторгом був, партор в цьому колгоспі, в селі. І я поїхав з умовою, що я там підготую роботу і вивезу Латишева. І я там побув, і через півроку Латишев помирає. Угу. І що? І я там побув, рік побув, мені печать приписана постійно, бо там треба тільки з пропуском їжджати, закрита зона. Угу. І що? І я тоді через два роки приїжджаю додому, побув назад. І 6 років я був там, де більше сотні робіт я зробив, бо я там оформляв ці колгоспи так, як положено. Ну і одна з робіт є в нас, та це українська хата та на фоні Камчатських гір. Да. Скажіть, давайте покажемо нашим глядачам. Ось так вона виглядає. Так, зараз я теж покажу. Ось так, збільшено. Україна на Камчатці. Так. Розкажіть, хто жив в цій хаті, та чи знаєте? Це хазяїн Гаврил Іванович. От. Оказується, фамілія його йде від фамілії Панов. От, де в Нижньому Камчатську строїли козаки корабль під керівництвом Беринга. І його 1,80 ростом його. І брат його теж саме великий. І він весь час знає Колипаска як українець. Знає Колипаска і оце будинок. От весь час йому білять хату. От, от така ж. Він мені розказував про потоп. Каже, було літо, коли ні одного не було дождя, не було сонця. Старейшини зібрались, каже, буде велика вода, треба строїти плоти. Люди почали строїти плоти. Хто перев'язував плоти ремнями із тварин, а хто перев'язував плоти із трав робив шнурки. Ці, що перев'язували ремнями із тварин, плоти за кілька місяців порозлазилися, а сохранилися ці плоти, де трави. І на ці плоти залазили навіть медведі. Ось така історія. Ну і передаються з покоління в покоління от ці слова. Ну і давайте ще познайомимо наших глядачів з вашими роботами, які ви сьогодні взяли до нас у студію. Що це от з тої найбільшої? Та почнемо. Який ну, цей час приблизно, так? Я взяв дві роботи. Це позапрошлий рік ми були на пленарі при Карпаті. І це село. Я виріс на горб, на гору і написав пейзаж. І дивлюсь, сталінська епоха. Людей зігнали, як баранів. Стадо. І хата коло хати. І в другому місці, то вже під час України, людина побудувала свою хату. Вільна Україна. От дві роботи. Одна сталінського періоду, друга українського періоду. Це символічні такі роботи. От. Ну і мене весь час тягне, хочу я чого чи не хочу, на історичні місця. Я перед дипломною практикою поїхав в Чернігів ракетою позаписував всі села по дорозі. Товариш був, він геолог, дав мені бінокль. Ракетою по Десні, так? Так. Угу. Всі села. І я зупинився в Моровську село. Приїхав, взяв, зібрав свої манатки і поїхав в село, там познайомився з людьми, став на квартиру. І послав почати матеріал. Оказується, там два мене пейзажі є. Пристань, села і здалі село через Десну. Оказується, в цьому селі родився Ілля Муромець. Хто про телевізор мені розказує. Ось така ціла історія. Потім знайомий
лікар Любомир Юрійович потягало. Кажу, Любомир Юрійович, треба якісь Карпати побрати. Хвилинку. Через 5 хвилин він дає адресу лікаря в Карпати. Татарове село. Зустрів нас цей товариш. На вокзалі взяв машину, заїхали. Я почав писати пейзаж Татарова. Кажу, що це за... Чому Татарова? Кажу, тут татари зупинили, і тому назвали це село Татари. От така. Це якраз ми зараз бачимо, так? Це... Да-да-да, якраз оце поворот з вузької дороги, з лівої сторони, вузька там є дорога. Що там тільки на раніше, зараз там трошки розширили, то маршрутка ходить. І річка, вроді пруд, і повертає наліво це село, і от це місце. Потім от Івана Гаврилюка родич поїхали в село Орів, від слова Орів, і назвали село Орів, Сколівський район. Вважається, там оця церква Довбуш побудував, дав гроші на побудову тої церкви. От. І священник каже, на цьому городі побудовувала церкву. Каже, там з лівої сторони в мене ще пейзаж був. Каже, оцю копичку я згрібав. Ну то я йому зробив його портрет на фоні тої церкви. Ну і місце таке капітальне. Бо заїхали ми в розтіреності. І з лівого гори, і з правого гори. Люди кажуть, от підніміться направо на перевал. За 20 кілометрів подивитись Трускавець. Ми піднімаємося з Миколом Дьоміним. Кажу, Іван, я вже гори знаю по Камчатці. Що ми за 20 кілометрів побачимо? Да. Полоску. Ми повертаємося назад і обалділи. Оце церква відкривається на фоні гір. Понімаєте, все. Я зайшли в кімнату, Іван, збирайся. Він етюдник, я етюдник, Микола етюдник. Зібрались, я вище, Микола Дьомі нижче, а Іванек сервіс інтелігенція, він пішов під берези. Десь метрів 200 від дороги. Ну, я невеличкий етюд зробив. Спустився з нього, Іван каже, Петро, дай мені свій стульчик. Я це забув стульчика, я йому даю стульчик, а він був в шортах. І приходжу в кімнату, через півгодини приходить, Іван Гаврилюк. Я говорю, ну розказую, я сміюся, в нього обдерті ноги. Каже, знаєш, йшла дорожка, стежка. І я думаю, що піде до хати. А за горбом, за деревом повернув наліво. І що він робить? Він приміг через цей шаламанник двохметровий, пішов, влітає в рів. Раніше була вода, вода висохла. Потім ліз наверх, обдернув, я боявся тобі стульчика загубити. Ось така історія. Але, пане Петре, я бачу, у вас дуже багато різноманітних таких пейзажів, та, але не лише з України. Тут бачу якісь і кораблі, то це все Камчатка, та, оці гори, вулкани, чи це щось інше? Там я балив цими горами, вулканами, там інтересні вулкани різні. То це все з Камчатки, так? Так. Ну, але окрім Камчатки, ви були ще в Італії, наскільки знаєте? Так, да, в Італії в мене дочка там, то вона мені зробила визов на Італії. То я був в Італії, місяць я був в Італії. Ну, то там своє рідне місце, от. І природа зовсім друга. То мені прийшлося вилазити на третій поверх, писати пейзажі зверху цю вулкан цей. То я там вулкан написав Везувій, спящий Везувій. І цей йшов вниз і острів. Сицилія? Острів я почав писати, написати острів. От, і інтересно то, що настільки там вузькі вулиці, що якщо йду по тротуарі,
той чуйник в мене вже йде за тротуаром. Угу. Наскільки і це все зжато, скомкано. І я заходжу в двір, дивлюсь з правої сторони, зонтик стоїть. Я кажу, диви, хто зонтик оставив в під'їзді, там машина заходить. А дочка сміється, каже, тату, та теж йдуть, дощ, одягай зонтик. Приходять, заходять в двір, зонтик коло дверей, йдуть це. Ніхто не краде, так? Ніхто не краде, то я сміявся, що я, ну, як дикаря, а зонтик, не треба забрати його. Ну і, пане Петре, ще кілька картин, та оці дві, та що це за картини, розкажіть нашим речам. От оце де похований Адам Кісіль. То де він похований? Це Нискинічі. На Нискинічі церква, то вірогоді він. Це Білий Іванович, так? Коло Новолинська. Коло Новолинська. І там я вже не брав холста, бо холст великий. Там церква, він зробив церкву Бутятичі, де родився Володимир Великий. Володимир Великий. Так. От так що я хоч не хочу, а в мене притягуються оці речі. Потім були ми татарові, ну і писали там пейзажі. Мені стоїть тільки проїхати по місті, в мене зразу фіксується ціла картина в голові. От. Угу. Ну і на другий, через три дні поїхали на тиждень, в неділю, піднялись на перевал, Кропивський перевал, і перед нами відкривається Говерла. На південь Говерла, на захід друга зовсім пейзаж, і на схід теж, теж пейзаж. Три пейзажі. Ну то ми там поробили пейзаж з Говерли, і все. Так що якісь історичні такі моменти, що самі йдуть. Угу. Ну, а чи підраховували ви, скільки ви намалювали картин за свою кар'єру? Знаєте, я не задавався цілі, не прийшло мені в голову. Рахувати буду, ага, стільки-стільки я зробив, багато робіт мені приходило віддавати, дарити, розумієте. Я як Віталій був, то я один написав портрет лікаря, подарив, потім другий. Зробив, зафотографував, приїхав додому, зробив його портрет на фоні цієї гори. І він дочці каже, було б хорошо, щоб я зробив на фоні гори цієї. Я йому прислав якраз те, що він хотів. Та він мені взяв краски, купив, передав цю дочку фарби. Це якраз хорошо. І така історія. Ну, але в основному ви все-таки, я бачу, ну, дуже полюбляєте малювати саме гори. Чому саме гори? Чому вони вас так приваблюють? Чи не лише гори? Ви розумієте, я не знаю, ну там тягне мене гори. Розумієте? Угу. Гори. От. Ну і в мене зовсім другі роботи. Оце Луцьк. От, оце Луцьк. Розумієте, зараз я написав старий Луцьк літом. І зараз я закомпоную, хочу написати Луцьк осінню, старий Луцьк осінню. Там тоді холодні кольори, а зараз така теплінь, жінка освіщається. Uh-huh. Я показаю фотографію, жінка освіщає. Ну і мене помагає ще фотографії, тому що з натури все не охватиш. От. А фотографія є, я треба написати, закомпонувати з натури. А вже коли закінчуєш, там десь поправки зробити по фотографії. О, оце Морозк, оце село Морозк, де родився Ілля Муромець. Угу. То зі сторони Десни. Зачарована тиха Десна. Я думав, що його, що він не включив мені. От, Маршук, але бачу, є. То. Ну і тут якісь бетони, та це? Ну тут там випасали колгосп не корови з другої сторони. То я там писав пейзажі,
писав, щоб мені був матеріал. Угу. Оце це Крим. Крим, так. Да. Ну, крім, наприклад, кримських гір, карпатських, в Італії теж гори малювали, і на Камчатці, а де ще якісь малювали? Альпи не малювали? Ну, Карпати. Угу. Оцей, а ось це що у нас? Камчатка є. Це на Камчатці, так? Крим. Угу. Крим, там невеличкі гори. Оце Крим. Справа. А це вже Нововолинськ. От. А це Швітяч. Це лісова пісня. Угу. Це теж лісова пісня. Це Швітяч. Це наш Луцьк. В сторону Чулькіного флоту. Угу. А це Карпати. Перевал. Ото ми їхали і все. Зафотографували очі. І нас повшик, бо їхали музич Франка. Угу. І повшик нас оставив, керівник пленеру, оставив нас в яму. Як, бо я думав, наверху оставити, на перевалі, що той пейзаж малювати. Я кажу, що ж ти нас оставив? І там Кузів Богдан, що ж ти нас оставив? Каже, що спір зробити, так на другий раз. Він мене не взяв на пленер. То я тоді взяв Дьоміра і поїхали ми на це місце і написали цей пейзаж. Три рази ми їздили, щоб написати пейзаж. Угу. Так, ну, а як часто ви на пленери їздите? Та? Це кілька разів на рік, та, чи частіше? Як є можливість. От, ну, тобто одразу, як тільки є можливість, ви готові їхати? Так, да. Є можливість, і що залежить від погоди. Мене ще зв'язує товариш, бо він сам родом з Луцька, а він в школі викладає в художній школі. То я чекаю його, а по Волині я так їжджу. Зараз я їздив кілька разів пульмо. Угу. Заїжджаю, сонце, на другий день прийшов погода, на другий день прийшов погода, на другий раз знову їжджу. Оп'ять та сама пісня. Як заколдовано це літо взагалі помінялося. І я замітив, коли міняється погода. Колись я був років 5 чи 6 в лісовій пісні і дивлюся, хмари йдуть такі, які я хмари бачив на Камчатці, при Балтиці і в Острозі. В Острозі оцей храм собору Острога, на нього здають хмари і закручуються. Угу. Розумієте? Я кажу, Оля, буде мінятися погода. Що, почалась мінятися погода, оказується, що земля наклонилась на 5 градусів і все пішло-поїхало. Небо показує все. І мене товариш був, він сітки в'язав з Одеської області, каже, Петро Степанович, я починаю дивитися на хмари. Ну, пане Петре, ну, але крім натюрмортів та пейзажів, ви і не полюбляєте малювати портрети. Розкажіть про портрети, ось бачимо, ну, така жінка. То... Я коли приїхав в Луцьк, то в Якубика був мотоцикл. І я, в мене батьки, батько попав під аварію, був інвалід, тільки сторожем працювати. Помагати вони були тільки на першому курсі. Останній раз я приїжджаю, два тижні віддихаю, від'їмся і пішов в погоні шукати роботу. Я весь час шукав роботу. І я приїхав. І ми почали з Якубиком робити портрети людей з колгоспів, картини. От остання роботу зробив сам. Трьохметрова ширина в Нововолинське стройправління. Там десь, не знаю, 10 чи 12 людей з портретного характеру, росту. От, а потім я... З церквами зв'язаний був з 56-го року.
Тобто ви малювали всередині, чи не лише всередині? Всередині церкви. Угу. Бо спочатку малярні роботи були, а потім і ікони. А Букатевич, він раніше малював. Я не знав, як малювати церкви всередині. Я пригласив свого Букатевича на канікулах. Потім Букатевич пригласив мене, я ще товариша взяв зі Львова, і ми Хворостові зробили церкву. Знаружи. Потім знаружи, що всередині я вже не пам'ятаю. І я побачив, що деякі ошибки малярних робот. Бо, наприклад, щоб малювати церкву, треба краски світлі, то я ще їздив в Москву за ескізними красками набирати в Москву. Краски ескізні, бо тут не було малярних хороших красок. І на основі цих оформляв церкви. Я побачив за іконостасом, іконостас маленький, невеличкий, там пару метрів, десь метри, я знаю, три. І коли отак, як раніше малювали голубою фарбою, нема простору, то я почав робити або світло-розовою фарбою, або світло-жовтою фарбою, порівняно з кольором світла. І оказалося, що я даю за іконостасом простір. Люди не бачать стіни. Розумієте? Іконостас дає простір туди. Що кольорами? Кольорами можна гармонірувати кольор. І цей. І ми в Голятині робили церкву. Я Володю Борисюка взяв. І ми зробили церкву. Потолок я 4 рази його заставив, щоб знайти колір потолка. Тобто 4 рази перемальовували, так? Ні. Кусок замалював. Так, кусочок. Десь метр, сантиметр 50. І я вже бачу. Треба другий. Я все-таки дивився, що простір. І приїхав, ми не знали. Приїхав зі Львова. Мабуть, я ніколи в житті людини не запитую. Якщо людина хоче, сама скаже. І він каже: хлопці, я зайшов в церкву, я віддихаю. А кажу, хто ви? А каже, я доктор мистецтвознавчих, якихось наук. Ну, мені не вистачило ума спитати фамілію, отчество, знаєте. Все. То я оце запам'ятав, що хлопці, я приходжу в церкву, я віддихаю. Наскільки можна фарбами оце згармонірувати. От. Що не ще один такий інтересний випадок. Поїхали ми з батьком до товариша. Башуки, село таке, Тернопільська область. І через Почаїв. Почаїв заїхали. Я дивлюсь, колокольня вежа. Я з батьком стою і дивлюся, і підходить дід такий з бородою, став так, як до стіни, і питає. Він думав, що я хрещуся. Я маю щось батькові показав. Ну, бачу, я людина молода, хреститься. І питає, каже, звідки? Та я кажу, я з Києва, в Києві вчусь. Каже, о, в Києві в мене товариш Борщевський, а він був владикою в Канаді. Забрали. О, ми друзі, Микола мій друг Борщевський. Він мене під руку і в келі. В келі завів, двері відкрив, Канебітич, то своя людина. Завіз на другий поверх, справив кабінет, він заграв на фізгармонії, каже, ти граєш? Ні, кажу, не граю. Ну, сідай. Сів, там тарілка з ковбасою, з цим, з капустою. Мені наливає стопку горілки і собі наливає. І каже, я п'ю спірт. Я так подивився на нього. Ні, каже, я сміюся, спірт, каже, мінеральну воду.
Оказується, він з Володимира родом. Угу. Владика з Володимира. І він назвав ще свого товариша, до якого поїде Володимир. То він був в цьому. Почаєві владикою, настоятелем. Угу. То каже, он, москалі забрали, каже, там кусок. Якісь дані, то помістили там ненормальних. От. От така, така ситуація. Угу. Ну, я бачу, що ви дуже любите малювати квіти, та давайте ще нашим глядачам покажемо ці ваші роботи, та? Знаєте, мені на квіти не вистачає часу. Угу. І зараз. От у натюрморті. Натюрморті, та. От і зараз не вистачає, все-таки старьо є старьо. Ну, я знаю, що я провірив по церквах себе, що в церкві можна працювати 4 дня. Ну, максимум можна працювати 5-й день. І все. А що, з чим це пов'язано? Наскільки там є енергетика, угу. Що я взяв Литвина з собою, художника, і кажу, я працював 4 години, 4 дні, і кажу, Льоня, чи 5, не працює, а він почав працювати ще один день. І ми їхали додому, з нього рвало. Угу. Не можна. От. І оце в Кам'янці, це студентами були на практиці. Угу. От. То Молдавія. Тут багато ваших фотографій ще. А це 54-й рік. Ми поступали в училище. То вже один товариш помер, а другий я не знаю. А це на Камчатці я. На Камчатці я піднімався на гору з 9 годин до часу дня. У мене був рюкзак, ружьо, патронтаж і тюдник. І то я там. А Латиша піднімався з 9:30 до 3 годин. Угу. Але все-таки піднявся. Ото мене на фоні Карпат. О, дивіться, що за листя. От я в якому листя. Знаєте, що це за листя? Бурщівник якийсь? Що? Мать і мачуха. Ого. Отаке от маленьке так... у нас. Угу. А то в Прикарпатті, перед Говерлою, там річка. А то це де? А то в Острозі. Ну, це десь у нас... То лісова пісня, лісові пісні, пленер. То в Дубну. То в мене був день народження. А то Бакота на Оверлі, а то товариш з Івано-Франківська, мистецтвознавець. Угу. А то на пленері вже в Острозі. Ото моє сімейство. Хтось з них пішов вашими... Що? Хтось з них пішов вашими стежками? Ні. То тяжка робота. Угу. То треба відказатися від чого. От. Ну, але ви і зараз не припиняєте малювати, так я розумію? Ні. А зараз що малюєте? Зараз я дописую ті пейзажі, які не дописав. І зараз перейшов, хочу зробити осінню Старий Луцьк. Угу. От, бо ці зелень, вона не доїдає зелень, а хочеться, коли така тепло. Тепла осінь, так ото. Да, осінь. Ну, тим більше, що взагалі осінь. І зараз вже бачиш, тоді спіши скоріше зробити все. А зараз вже дивишся живопис, як музика. Розумієте, я сьогодні Шветі Костюкевич сказав, кажу, ти знаєш, кольори як музика. То вона взяла, записала.
Кажу, перестройся, коли слухаєш музику, переключи, які б ти кольори зробила. Угу. Бо це близьке. Я її ще забув сказати, що там другий жінці художній, я сказав, що раніше я не знав, що таке образ. Що таке образ? Коли ще в 55-му році образ. Угу. Там скульптори казали, нема образу. Аж потім до мене дійшло, що таке образ. Зумієте, і зараз я там одній художниці розказав, кажу, є закони в живописі. Що училище нам сказала Мансурова, вона сама була азіатка, закінчила Ленінградську академію мистецтвознавця. І сказала, хлопці, на першому плані тема, на другому плані композиція, і на третьому плані вже виконання. Бо виконання, скільки було художників, кожен буде виконувати по-різному. Різнобачення. І я кажу, я придержуюся, що таке образ. Кажу, з Дніпропетровська був хлопець, який десь на море служив, що він написав пісню. Розкинулось море широко. Що? Образ, розкинулось море широко. Кажу, як компонувати? Горизонталь йде. Потім кажу, в Росії пісня. Степ да степ кругом. Степ далек лежит. Оп'ять горизонталі вкомпоновую, щоб це був образ, щоб відчувалося. Потім кажу, Горького є. Виж літає сокол, жметься у землі. Вертикаль. О. Ясно і придержуйся. А не то, що там жінка, як побачить усі ці фінті клюшки, то плюється. Пане Петре, цікаво, ну, дуже багато творчих людей кажуть, що ну, до них мусить приходити муза. Чи має якесь бути натхнення? У вас таке є? Обов'язково. Від чого це залежить? Як? Обов'язково. І це треба, до чого ще треба слідкувати за їжею. За їжею треба слідкувати. Що їсти, як їсти і коли їсти. Якщо не їсися, от багато або сала, або м'ясного, мені не йде м'ясне. Тобто художник повинен бути голодний? Трошки. Трошки голодний. Трошки голодний. Бо буває так, я в інституті я мучився. Угу. Один раз я бачу холодний, другий теплий. Чертовщина якась. А потім я провірив собі. Ліве око в мене бачить холодне, праве око тепле. Угу. Ліве око в мене бачить круг, праве полукруг по вертикалі. От і композиція, наприклад, не виходить ніяк. Фотографія і натура в композиції. У натурі я вже бачу композицію. Я вже бачу, чи локатура, я сьогодні чи говорив. Кажу, треба, вона каже, я бачу деталі. Каже, не треба дивитися деталі, треба бачити ширше картину. Що коли ти бачиш картину, от, то деталі всі ці пропадають. Тільки головне випадає, там п'ятно, це все як на роялі. Розумієте? Коли в першому курсі приїжджали до нас німці з Мюнхена, нам вже вчителі, ага, як хочеш, так і малюють. А в них ми стараємося все до дрібниці зробити. А в них так, локальні кольори. Зелень одна, трава друга, кольор один, небо третє. І оці великі кольори вони беруть. А коли великі кольори взяв, вже тоді ти можеш насищати, розумієте, плоскость любові, і вже йде гра. От. А ніхто з цього не розказує. І вчитель каже, ребята, ніхто із художників не буде відкривати свої секрети. Знаєте, ось така ситуація.
Ну, пане Петре, розкажіть, чи стежите ви, наприклад, за творчістю інших ваших колег, зокрема, можливо, наших волинських чи українських, можливо, з ким товаришуєте, та з ким все-таки ділитеся якимись своїми секретами? Ну, в мене є, в нас на курсі є жінка Оксана, потім Фічук, він рідко буває, потім Свята Костукевич. Потім ця Таня Оксанина дочка, то я Свята приглашаю іноді, мене я її приглашаю, вона зразу каже ошибки мої, ошибки, що не подобається. Бо коли працюєш, то стомлюєшся, не бачиш ошибки, а коли нове, людина відразу побачить. Так що я Свята бачу, то що не вистачає, але я не можу їй прямо сказати. Тільки трошки підштовхую, поки вона дійде. Бо я скажу, а вона отрицає. То я чекаю, поки вона йде і скажу. І вона ще тіряється. Вона почала квіти малювати. І не було нікому підтримки. А я кажу, слухай, у Львові була така Альбіновська. В 50-х роках. Вона малювала одні рози. Кажу, і рози розбирали в усій Україні. От, і вона схватила за цю ідею і переключилася на одні квіті. Я кажу, квіти вже не дивила, вона хоче пейзажі. От. Але то треба осторожно. І діло в тому, що в мене був самий великий пейзаж. З Латишевими на Камчатці було. 6 сантиметрів на 9. Дмитро Михайлович Петро, ну що ти такий? Ідемо на етюди в неділю. А я, Дмитро Михайлович, посмотрим після. Я той пізарик 6 сантиметрів на 9 писав півтора години. Я його виписав. От, і приніс, відкриваю етюдник, і Дмитро Михайлович відкриває. Петро, ти був прав. Каже, я відкрив, каже, а він 35 сантиметрів взяв картон. Я тільки розложив, а закінчити не закінчив. Зумієте, я вже з того маленького чуда, я вже можу зробити більшу собі картину. Бо в мене все прописано. Бо я бачив музеї московських художників, невеличкі, десь 10 на 12 чи скільки, але там виписано все. Розумієте? Тому що, щоб великий такий холст, такий брати, треба брати кілька сеансів. Я, кажеться, два рази вилазив нагору, щоб зробити. Бо є, от там у нас приїхав художник, десь півтора чи два метри холсти такі. Ну що? Є декоративне, є станкова живопись і фрески. Розумієте? Львівська школа йде на по фресках закрашування. І нам ця училище Мансурова каже, Брюлов розкрашував холст. От. А французи, коли імпресіоністи, вони виписали, вони писали повітря. Розумієте? Так що треба все це відчувати. Ці речі. От, так що тут. А які б ви дали поради молодим художникам, так, можливо, тих, хто учиться десь чи в училищі, чи в художній школі, чи, можливо, вже в університеті, от з погляду вашого досвіду, вашого віку? Є навіть інтересні речі в дітей. В дітей. Тобто ви навіть ви теж учитеся в дітей ще, так? Обов'язково. Інтерес такі речі, тому що вона не філософствує, не чувствує, а на чувство. Ага. Раз і ляпнемо. Як починає філософствувати, вже ерунда виходить. Ерунда виходить. Я оцій жінці кажу, слухай, вона живе без чоловіка. Вона з натури вона малює гарно. А коли робить такі картини,
Кажу, тобі треба мати любовника. Заведи, щоб ти відчувала колір. Сміються. А я прямо кажу, щоб ти відчувала колір. Бо ти робиш розумом. Розумом робиш. От. А тут треба чувствувати. Чувство. І в мене одна така річ вийшлася недавно. Фотографуєш пейзаж. Ну, занесеш, він тобі так відпечатає. Ну, як воно твоє? Чорно-біле, чорно-біле. Я заніс знайомі фотографії осінь. Кажу, мені треба зробити, щоб не було чорне. Вона не дотягнула повну силу фотографію, а десь на проценти 25 знизила. Такий колір обалдіваючий. Угу. Це все одно як музика. Як співає, кричить, і друге, коли яка жінка співає мелодійно. То дуже близькі речі. Розумієте, їх просто треба відчувати. То жінка балдіє тої фотографії. Угу. А цікаво, що вам найбільше заважає малювати? Настрій. Я розкажу. Дзвонить мені Ольга з відділу культури. Треба зустрітися, треба фотографії, роботу по зимну. Добре. Я пішов в майстерню, позвонив, що я приходить директор тої обласної ради. Забув я його. А Дмитрук. Uh-huh. Я показую йому роботу. І я кажу, що було поляки, менше роботи брали за $250. Uh-huh. Він нічого мені не говорить. Кажу, я ці дві роботи візьму, бо там хтось із замісником голови облради хоче жінку взяти. Ну, каже, 1000. Підходить, я думаю, що $1000. Uh-huh. Думаю, добре. Він мені вчора приносить 800 гривень. Він оставив мені гроші і поїхав, я дзвоню. Дзвоню ти Ользі, кажу, слухайте, хай ці гроші собі в задницю садить. Кажу, 300 гривень стоїть полотно під рамник. Uh-huh. То десь через годину, через півтори приїжджає їх трох. То Дмитро каже, Ользі, погано зробилося. Вони приїжджають, щоб отрости. Угу. От результат. Мені настільки спортились настрій. Я там беру каву собі. Радіо робить, і це каву з Польщі я привіз таку штуку, що переключаю. Я беру, не виключаю. Беру, виймаю цю розетку, вішаю цей на стіну, на вікно і повертаюсь. Думаю, що таке? Деревом смердить. Mm. Дивлюсь на стіну, на вікні, оця штука горить, вікно. Mm. Я взяв, виключив. І приходжу жінці, скажу, ти бачиш, я настільки розстроєний був. Я думаю, то приїхав, то кажу, знаєте що? Мені неудобно перед чим, що він так, не знаю, чи він по-дурному вляпався, чи взагалі розчитав мене якогось профана, що 800 гривень за дві роботи. То не чуди, а ціла картина. Одна така здорова, а друга така квадратна. Кажу, знаєте, мені неудобно вже перед ними. Кажу, скільки вважаєте потрібно, скільки доплати я власний буду. Він каже, ми заплатимо там по частині, що додаємо 3000. Кажу, добре. Угу. Думаю, що більше я з такими не хочу мати діла. Розумієте, я аж тільки сьогодні прийшов в себе. Я настільки був розстроєний.
От настрій може спортити настрій, що людина не може, не буде робити. Ще Пузирьков професор сказав, от є дні, йде робота, роботи. Не йде робота, кидай все, іди по городу, болтайся. Прийде робота. Ну і ще багато, що може спортити, навіть жінка вдома може спортити настрій. Бо іноді я піднімаюся, стоїть на мольберті робота, я дивлюсь, один раз я бачу холодні кольори, чила картина. Другий раз бачу я в теплих кольорах. Попробуй тут согласуй. Так що це все залежить від дітей. Ну і буває таке, що за один мах можна зробити роботу, як настрій. Взяв раз і зробив. От. Ну і невеликі роботи. Mm-hmm. Я вже навчився на ходу теплохода робити роботи. Тобто пейзажі, так? Пейзажі, так. Да. Mm-hmm. У мене невеличкі етюдники є отакого розміру і більше. І на ходу теплохода. То я так. Впереді стою, дивлюсь. Хороший пейзаж. Або не з неба починаю, написав небо. Потім за небо написав воду. Зверху йду вниз, далі берег. Угу. Або наоборот. Написав воду. За водою далі. Потім далі небо. Яке саме гарне місце. І воно взаємозв'язане. Угу. Воно не пляше, що там то таке, там зв'язане кучу. Так що, каже, біда навчить. Угу. Ну і ще моє останнє запитання буде до вас, пане Петре. Чи є у вас якась улюблена робота, та чи якась така виняткова, якою ви найбільше дорожите, чи у вас всі, як рідні діти, всі однакові? Ну, чи мені подобається робота? Угу. То, що ми показували, так? Да. Українська хата в... Україна на Камчатці. Україна на Камчатці. Розумієте, ну і другі роботи. Угу. Другі роботи є. Коли пишеш, вроді нормально, оце мені подобається, бо вона зроблена за один прийом. Угу. Знаєте, зроблена за один прийом. За один прийом саме краще роботи. Ото два прийоми, бо я не вспіваю. Розумієте, оце це вроді за один прийом зроблена робота. Кажеться, коли зробив доволен, а час проходить, і вже бачиш, я б зробив щось по-другому. Нема такого постійного, що, от, що доволен. Ну, що зробив доволен, бо вже коли другий раз, якщо робиш, вже не зробиш так, як це зробив. Угу. От в мене є товариш, що я вже навчився, і мені... І жінка зробила замечання. От написав пейзаж сьогодні, не трогай. Товариші Микола Дьомин були в Одеській області. Написав пейзаж гарний. Кажу, все, прекрасно. На другий день він пішов, міняється все. Угу. Починає переписувати, єрунда. Потім на чертежі були. Написав гарні дерева, все. Кажу, прекрасно. На другий день почав писати, переганяв все. Я говорю, перший я плюнув, херню зробив. От. Зробив і не трогай. І в нас оце Трохименко, Карпо Дем'янович, каже, зробив роботу, відстав. Тиждень прийшов або два, відвернув, вже бачу, де ошибки, вже тоді робив. Так же я і цим дівчатам говорю, що ото зробив, що. Або вже якщо робиш, то вже трохи так. Було. Або зробив кусок і стой. Угу. Потім далі до куска, далі доробив кусок. Тоді буде взаємозв'язано. От. А так як в інституті мазок там, мазок там, мазок там, то можна робити так, коли ти в кімнаті, в майстерні. А коли на вулиці, там вже нема коли,
філософ. Там треба співати, зробити те, що ти бачиш, як відчуваєш. Так що, ти вмієш, зараз така погода, що... Ну, міняється через кожну годину. Ото єдине, от що... Ага, взяв кусок, зараз написав. Так як я от на морі пив. Йду, невеличкі роботи, записав що. Ось така історія. Що ж, будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Дякую вам, пане Петре. Нашим глядачам, нагадую, Петро Супко, художник, член Національної спілки художників України, поділився з нами сьогодні своєю творчістю, своїми роботами та своїм досвідом. Дякуємо вам за те, що завітали до нас в студію. Нашим глядачам теж дякую, що були з нами протягом цієї години. Зараз пропоную наступне відео.